Ну що ж, ми повернулися до вас, шановні глядачі, канал Київ, СТН «Панорама». Хоча, ну, можна вже назвати програма «Панорама». Ми так дивимося на все з висоти свого світобачення. І хочемо, щоб ви до нас приєднувалися, звичайно. За номером телефону пишіть повідомлення у Viber 067-562-84-35. Наша сторінка у Facebook, яку потрібно лайкнути, і там так само велика кількість якихось шикарних речей, які були у нас раніше в ефірі. І наша електронна пошта panorama@kyivtv.com. Туди надсилайте свої пропозиції, свої скарги, свої якісь ідеї, теми, які ви вважаєте потрібно підняти в нашому ефірі. Дуже ми на це чекаємо і чекаємо на зворотній зв'язок з вами. І от ви знаєте, ми буквально 15 хвилин тому говорили з гостею, яка приходила до нас, пані Людмилою, про мотивацію. Так, от дуже мотивація, важлива річ в житті кожного. І буквально вчора вийшов фільм, черговий так званий фільм Володимира Зеленського, який називається «День з президентом». І коли в нього запитували, за що ви любите, чи подобається вам бути президентом? Каже, так, мені дуже подобається бути президентом, я люблю роботу президента. А от в мене виникає питання, в мене виникає підозра, що йому не дуже подобається зараз бути президентом, тому що в нього немає можливостей робити все те, що він міг робити раніше. А от у соціальній мережі TikTok з'явилося відео того, що він міг робити раніше. Подивіться. Зараз собі, зараз президент. Розслаблений такий. Президент, зараз він такий набундючений весь час. Президент собі не може такого дозволити, мені здається. От, можливо, десь які є закриті вечірки, закриті зібрання, та може десь у себе на квартирі, вони з дружиною вмикають музику і починають божеволіти. От у нас в гостях Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пане Андрію, доброго дня вам. Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи може президент собі дозволити ось таку поведінку, як колись раніше, коли він був просто очільником 95-го кварталу? Я думаю, що ми знайдемо багато відео, де очільники різних держав розважаються кожен по-своєму. Mm-hmm. Ну, зокрема, під час строку президентського. Так, під час строку. Ну, до речі, дуже багато таких відео про колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Терезу Мей, де вона танцює там в різних платтях. І про Обаму було, до речі, де вона з Мішель. Особливо про його першу. Тобто це є нормально. Людина мусить відпочивати, тим більше на такій стресовій посаді, як посада глави держави. Це в будь-якому випадку, ну, практично 20 годин на добу – це суцільний стрес. Звичайно, людині треба так чи інакше цей стрес знімати. Інше питання – як? Ну, а скажіть, а ви, от так, як Зеленський, колись розважаєтесь? Ну, якщо чесно, бувають моменти. Так. Правда? А любите потанцювати? Де ви це робите? Ну, я якщо дам адресу... Я ні, думаю, не адресу. Ну, що це за місце? Це не знаю. Ви вдома в квартирі в себе вмикаєте музику. Ні, ви десь на пляжі це робите, голяка. Ні, звичайно, чи десь, можливо, в клуб ходите? В подібних місцях, в клубах, там, не знаю, в барі, де є танцювальний пол. Цілком нормальне явище. Ага, добре. Але ще знаєте, про що я згадав? Бо вчора під час свого цього інтерв'ю, фільму, який називається «День з президентом», Зеленський говорив, що у нього така є амбітна мета, аби за оці роки його каденції до 2024 року він хоче, аби зарплата українців майже прирівнялася до зарплати поляків, і українці перестали виїжджати. Але поки що українці масово виїжджають. І от є статистика, яку оприлюднило Міністерство соцполітики, що 3,2 мільйона українців працюють за кордоном на постійній основі. І, значить, найбільші потоки трудової міграції були до Кіпру – 19,2 тисяч, до Польщі – 12,5 тисяч, Німеччини – 10,5 тисяч і до Великобританії – майже 8 тисяч. А, і ще до Греції – 7 тисяч людей переїхали. І, причому, 92% – це люди, які... трудових мігрантів – це люди... Це ой, чоловіки. Господи, наша її понаписувала, я її вб'ю за це. Це чоловіки. А, це чоловіки, так. І люди у віку цій 15-70 років становили 1,3 мільйони осіб. От скажіть, будь ласка, що повинна робити наша влада вже зараз? Ясна річ, що ми не піднімемо сходу зарплатню, аби люди залишалися. Але що можна вже зараз починати робити, аби люди менше виїжджали?
Я вам додам до повноти інформації. 3,2 мільйони – це постійних заробітчан. Постійних. І ще біля 3 мільйонів – це так звані сезонні. Тобто в цілому впродовж року більше 6 мільйонів українців або постійно, або тимчасово, сезонно перебувають за кордоном з метою, збирати, або та, з метою заробітків. Тобто це не туристи, це ті, кого ми називаємо наші заробітчани. Насправді це дуже велика цифра. Ми самі розуміємо при тому, що от недавно міністр Кабінету міністрів оприлюднив так званий електронний перепис, по якому у нас є 37,5 мільйонів, так. Уявіть собі, 6 мільйонів щороку на заробітках постійних або... або тимчасових. Тобто це ну, майже 20% населення, і це все працездатне населення. Це не пенсіонери, це не діти, це все люди працездатного віку. Ось стільки людей ми фактично втрачаємо, ну і відповідно втрачає українська економіка, тому що вони працюють на чужій економіці, чи то польську, чи німецьку, чи Мене тут здивувало, чесно кажучи, у цій статистиці, що Кіпр на першому місці. Я так, чи є правильною ця статистика, що от в Кіпрі найбільше українців? Я думаю, що це просто оформлення документів, там спрощене оформлення документів, люди оформляються через Кіпр, а потім ну, Кіпр не може прийняти стільки трудових мігрантів, там немає стільки роботи, тому це просто оформлення документів. Через спрощену процедуру. Добре. Ну от наша журналістка Маша Куцюк, вона запитала киян, вона вирішила з'ясувати, чи готові вони проміняти роботу в Україні в пошуках кращого життя десь за кордоном. От давайте послухаємо. Добре там, де нас немає. За минулий рік з України молодь виїхала до Португалії, Німеччини, Польщі, Італії та ще десятка країн. Хто наступний? От якби я вам зараз запропонувала роботу за кордоном, ви б переїхали чи залишились в Україні? Чому? Ні, тому що я б не переїхав. Мені кажеться, то, що молодь повинна сподвігатися к розвитку нашої країни і йти вперед. Я їх підтримую, тому я в їх числі. Краще переїхали, тому що... ну, просто. Уровень життя вищий. Я, походу, якщо мені допомогло переїхати в США, то я б погодився одразу. А якщо запропонували в Євросоюз, то я б не погодився. Мені подобається наша країна, і я вважаю, що потрібно розвивати економіку в нашій країні, приносити хороших спеціалістів і працювати добре, щоб отримати хороші гроші. Мені здається, що переїхати в Канаду это, или в будь-яку, в принципі, прогрессивную страну, это очень перспективно, потому что они предлагают классные возможности для карьерного роста, хорошие возможности стажировок, ну и опять же заработок. То есть в Украине, в принципе, практически нереально на начальных этапах зарабатывать на комфортную жизнь и путешествовать, развиваться, вкладывать, возможно, в какие-то собственные проекты. Поскольку я учусь на архитектуре, я выбираю какие-то стажировки, скорее, за границей. Но впоследствии я думаю, что я перееду. Мабуть, я б не переїхала зі своєї країни. Я зараз отримую освіту медичну, і мені дуже подобається навчатися. Я бачу перспективу, попри всі зараз нововведення. Хочу розвивати свою країну. Я вважаю, якщо всі вийдуть за кордон, то кому тут жити, кому розвивати нашу державу. Але, в принципі, бувають різні ситуації в житті, можливо, я б прийшлося б виїхати. Але для того потрібні якісь певні умови. Це обов'язково житло, можливо, там не особиста квартира, але на таких умовах, на яких я зможу його утримувати, сплачувати. Ну і, відповідно, стабільна робота. От так от. Є люди, є молодь, яка вмотивована залишатися тут. Ну це якісь такі, скоріше, патріотичні думки. Ну, ви візьміть до уваги, що мова йде про Київ. А так. В Києві, навіть за офіційною статистикою, середня зарплата біля 16 тисяч гривень. Ну, це біля 600 доларів. В принципі, це є співмірно, скільки на перших етапах заробляють наші заробітчани, наприклад, в тій же Польщі. Тобто для киян, які дійсно мають от подібну зарплату, особливо, якщо вони ще й не сплачують за житло, а кияни, власне, які живуть в своїх квартирах, своїх батьків, тобто нема потреби платити за житло, орендувати, дійсно резону переїжджати, грубо кажучи, 600 доларів зарплату, навіть нехай на 1000 доларів у Польщу, резону немає. Тому що там мінус орендна плата за житло, мінус все-все, і вийде на то саме. Але це мова про Київ. Якщо ви такі саме опитування зробите будь-де за межами Києва, практично будь-де, ну, можливо, крім Одеси, Харкова, там, Дніпра,
де є більш-менш промисловість, де є більш-менш робота. В всіх інших містах ви подібне опитування зробите, і ви там побачите майже 99% відповідей, що люди тільки шукають, де є родичі, до яких можна виїхати на перших порах, щоб мати за кого зачепитись, щоб працювати за кордоном. От є конкретні дані, ви сказали, так. Тому що 20% українців, які довгостроково працювали за кордоном, вони не хочуть туди повертатися знову і не планують їхати. І основні причини – це психологічна причина, їм некомфортно бути там без своїх родичів, без своєї домівки, без країни, де вони почувають себе, де вони можуть себе ідентифікувати як громадянина і як людину, яка приналежна до цієї конкретної національності. Потім ще одна, і це 42% респондентів про це сказали. Потім ще третина почала заробляти достатньо в Україні після того, як повернулися. Їм це вдалося, можливо, вони накопичили певний стартовий капітал і тут розпочали свою справу. І ще 16% кажуть, що, в принципі, через високу зарплату там і високі витрати, тому немає сенсу їхати з України знову кудись на заробітки. Ви бачите першу цифру, яку ви назвали, тільки 20% не хочуть повертати знову за кордон на заробітки. Тобто 80% планують і далі заробляти за кордоном. Я просто сама з Рівного, і от у нас якраз моє дитинство 90-ті роки, тоді дуже багато людей емігрували, і Польща недалеко. І от дуже багато виїхали, насправді повернулися одиниці, там повідкривали собі якісь маленькі магазинчики, але дуже багато родин не поверталися вже. От, до речі, та цифра, яку ви називали, що третина, які повернулись, це якраз ті, хто накопичили дійсно якийсь невеличкий капітал і в Україні відкрили хоча б невеличку, але власну справу. Чому так важко нашим заробітчанам? Ну, крім того, що це інше мовне середовище, культурне, немає середовища спілкування, як тут, серед друзів, родичів, так? Крім того, наші заробітчани там хто? Вони наймані працівники, так. Як правило, починають з самих важких і таких простих робіт, так? І кожен найманий працівник, він мріє стати ким? Роботодавцем. І коли там накопичили гроші і приїхали сюди, відкрили навіть невеличку справу, людина змінила свій статус з найманого працівника на роботодавця. Це зовсім інший життєвий статус, ставлення навіть... На якогось хоча б керівника. Так, просто людина має власну справу, хай навіть маленьку. Вона вже роботодавець. Ну, я вам скажу, просто от дивіться, от порівняємо. Конкретну історію вам розкажу. У мене приятель переїхав, він спочатку працював і в Дубаях, він працював потім на Багамах, зараз він переїхав працювати в Вашингтон. На Багами взагалі дуже дороге місце, Багамські острови, так? І він працює в сфері обслуговування, конкретно в ресторанно-готельному бізнесі. На Багамах він був повністю керівником Food and Beverages, тобто ресторанів і барів великого дорогого готелю, так? Там дуже висока зарплатня в нього була. Але він зараз обрав роботу в Вашингтон. Він переїхав і там працює. Так само в цьому готелі цієї мережі, це мережевий готель, не буду називати, аби не робити реклами, він працює керівником всіх офіціантів, тобто старшим менеджером. Я в нього запитував, скільки він заробляє. Значить, дивіться, чистими на руки на рік зарплатня $50,000. Плюс квартиру щомісяця він знімає, десь $1900 коштує на місяць квартира. От рахуємо, одразу віднімаємо цю історію. Для того, щоб жити, поїсти, десь $1000-$1200 там на харчування, на транспорт і на одяг залишається. От скільки, є тоді сенс в такій ситуації переїжджати? Якщо людина там і не повертається в Україну, значить є сенс. Тому що там яка перевага наших людей, які там на заробітчанах? Там ти можеш спланувати своє життя. Ти можеш спрогнозувати, що от мене такий-то дохід, стільки-то я витрачаю на оренду житла, стільки-то на харчування, на транспорт, на всі. І в мене стільки-то залишається, що я можу відкладати. Попробуйте у нас планувати життя хоча б там на 3 місяці. А там ви можете план розписати на рік спокійно. Ну так, є контракт, який вони обмовили і все, і так далі. Тобто, коли людина, а особливо ще коли родина, сім'я та ще з дітьми, саме важливе тут це прогнозованість, це можливість планувати своє життя і своїх дітей наперед. Спланувати вже освіту, початкову, там, подальшу освіту, вищу. У нас цього неможливо зробити, тому що умови дуже змінюються. Рівень доходів низький, ціни непрогнозовані, курс гривні непрогнозований. Як ви можете спланувати життя на роки?
тут хоча б на місяць-два. Як казав легітимний, головне – це стабільність. Ну, правильно? Ну, от така причина. Але от нам пишуть, так, надсилаєте ви все-таки, слава Богу, відео на нашу електронну адресу panorama@kyivtv.com. Ганна, наша глядачка, надіслала відео, в якому вона розповідає, чому вона обирає переїзд за кордон на роботу. Давайте почуємо її. Моє ім'я Анна, я живу в місті Києві. Все частіше я думаю про те, що хочу їхати працювати за кордон. Того, що заробітна плата в Україні дуже низька. Все, що я знаходжу, це 8, 9, 10, 11, 12 тисяч. Але як я можу жити за ці кошти, якщо тільки щомісяці мені потрібно віддавати 7 тисяч на оренду мого житла? Угу. Ось почули, що проблема з житлом, якщо ось... Ні, проблема з грошима, і на житло в тому числі. Ну, дивіться, житло проблема, так? Стабільності немає, тому що ми не знаємо, наприклад, завтра працюю на приватному підприємстві, воно закрилося і все, до побачення, Євробачення. Які ще причини виїзду? Ну, для молодої людини, для молодої сім'ї це житло – це питання номер один. Так як у нас, як ми бачимо, іпотечних програм, ну, вважайте, що їх немає, кредитні ставки дуже високі, і ні людина, ні сім'я не може собі дозволити взяти кредит під такі ставки, тому що це фактично ярмо. Ти перетворюєшся на такого фінансового раба цієї кредитної програми. Немає житла, нестабільний дохід, тобто немає стабільної роботи, і в підсумку зводимося до того, з чого я починав. Ти не можеш планувати своє життя. От і все. Оце є основна причина. Неможливість планувати навіть на найкоротший період, вже не кажучи там на якісь роки. Оцей постільний соціальний шторм. Ясно. Стрес. Стрес. Є ще яка ситуація. Дуже багато людей, які працюють там, гарують, надсилають гроші додому. Ну, це не про Київ більше, а про які. Є ж цілі села, де повиїжджали люди, побудували величезні будинки в цих селах, що вони повернуться, там будуть діти рости. А діти не повертаються. А діти не повертаються, так, зрештою. Це... просто ці будинки стоять. Ну, це констатація факту. Я про інше хочу, постання хочу поставити, так, конкретне. От дивіться, в принципі, Україна частково живе за гроші наших заробітчан, тому що, як повідомляли, що за 10, НБУ повідомляв, що за 10 місяців 2019 року надійшло сюди 9,7 мільярда доларів в Україну від наших вже заробітчан. Вже є дані за цілий рік. Що-що? Є вже дані за цілий рік. За 19-й рік 12,5 мільярдів доларів. Надіслали нам заробітчани в Україну. За 18-й рік Світовий банк повідомляв, що сюди в Україну надійшло від заробітчан 14 мільярдів доларів. Це майже 10% українського ВВП, якщо я не помиляюсь. Ну, для порівняння, от дивіться, від заробітчан 12,5 мільярдів за минулий рік. За той же минулий рік прямих іноземних інвестицій 2,5 мільярди. Всього-навсього. Тобто, ну, фактично, майже в 6 разів менше. Заробітчани – головні інвестори в українську економіку. Це не інвестиції, це гроші, які йдуть на споживання. Але завдяки цим грошам у нас зараз курс такий, який є, 24. Якби не було цього потоку валютного від наших заробітчан, ми би зараз з вами жили при курсі за 50 дуже далеко. Тобто, як мінімум, гроші заробітчан... Але скажіть, з якої країни українці найбільше пересилають нам гроші? От звідки конкретно найбільше сюди приходять? Найбільше, як не парадоксально, це Росія. Все одно. Там найбільше заробітчан. Наші заробітчани так, найбільше там заробляють. Так, найбільше. І зарплати високі, і пересилають найбільшу частку. Тому що витрати на життя в Росії набагато нижчі, ніж в Європі. А зарплати приблизно такі, тому що наші заробітчани, вони працюють або нафтогазовий комплекс, або лісове господарство, особливо гуцули наші, які вміють це робити, так? А там зарплати високі в Росії, там за Сибіром, там ще за кліматичні умови підвищі зарплати. А витрати набагато нижчі, ніж в тій ж Європі. І тому є можливість більше пересилати частку від зарплати сюди, в Україну. Ну, а далі вже йдуть найбільш популярні країни з західної частини, це Польща, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Канада. Тобто це там, де є українців найбільше. Перша хвиля трудової міграції, там початок 90-х, друга хвиля, початок 2000-х. Ну і зараз, на жаль, після цих кризових дуже років і після війни, яку Росія розв'язала проти України, на жаль, потік мігрантів ще більший стає. Вже фактично це вже питання на сьогодні, трудова міграція з України, це питання національної безпеки. Тому що, наприклад, для Польщі, в Польщі так само дуже велика міграція поляків далі на Західну Європу. Але вони це компенсують нами, українцями, які приїжджають в Польщу. Дуже часто... Поляки їдуть заробляти
ще більше, ніж заробляли в Польщу, а українці їдуть працювати на ті зарплати, на яких поляки вже не хочуть працювати, їдуть заробляти британські або німецькі зарплати. Це як мій друг, який в Вашингтон переїхав працювати, він мені розказує. Вони його там чекали з багам, от він мав переїжджати з багам, так? Вони його чекали майже рік на цю посаду. Каже, думаю, боже, такий я хороший спеціаліст. А виявляється, на цю зарплату 50 тисяч доларів чистими, там брудними, що 60 або більше, там більше 60. Каже, вони нікого нема з цією моєю кваліфікацією і досвідом професійним. Американець не йде працювати. Тим більше в Вашингтоні. Тим паче в столиці Сполучених Штатів, в якій, як з'ясувалося, скажу нашим глядачам, проживає в Вашингтоні всього-навсього 600 тисяч чоловік. Я цього не знав. Андрію, дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був у нас в гостях. А ми прощаємося і кажемо вам дуже просто. До завтра. До зустрічі.